Ну, почнемо. Сьогодні ми будемо розглядати одну з 10 вразливостей трішки глибше, ніж минулі рази. Ми минулі рази просто пробігалися скопом, які є найкритичніші вразливості в веб-аплікейшенах. Ну, ця вразливість, яку ми будемо розглядати, є не тільки в веб-аплікейшенах, є і в мобільних аплікейшенах та десктоп-аплікейшенах. Але ми будемо розглядати її з точки зору веб-аплікейшену, як можна знаходити таку вразливість, чим вона є небезпечною для ваших продуктів, та як її можна пофіксити. Тобто такі моменти ми розглянемо сьогодні в цій презентації. Так, ну вже про мене проговорили, чим я займаюся, тому сильно не буду багато проговорювати ще раз. Цей слайд у вас буде. Так, я працюю в Evo, і Evo займається багато різними продуктами для України. Нещодавно ми попрощалися з продуктами, які робили в Білорусі. Тому що ви знаєте, що напали хлопці, розкрили свої поля для атак на нас. Тому ми закрили цей проєкт і більше не підтримуємо його. У нас залишилися із маркетплейсів це Пром в Україні. Ну, на молдаванський є Пром, зрештою, але там нічого не працює нормально, тому що це чисто площадка для тестування. Але Пром і Сату ми повноцінно підтримуємо і різні такі контриб'юти, як такі, що є тут на слайді. Що це за вразливість, яку ми будемо сьогодні ж розглядати? Ми будемо розглядати Broken Access Control. В OWASP Top 10 вона знаходиться зараз з 2021 року на першому місці. Раніше, як ви бачите, вона була в старому OWASP на п'ятому місці. Тобто, з часом, той, який пройшов, OWASP оновлюється кожні 4 роки. Ця вразливість піднялася на саме перше місце по критичності. Чому саме так? Тому що цю вразливість за останні 4 роки знаходили більше 200 тисяч разів на різних продуктах. І тому цю вразливість занесли в найрозповсюдженішу і найкритичнішу, тому що, по-перше, це дуже багато вразливості було знайдено з цією вразливістю, і вона дає можливість отримати повний доступ до вашого проєкту, якщо, наприклад, це учітка якогось там адміна, який може налаштовувати ваш веб-додаток, мобільний додаток, там сервери і тому подібне. Тобто ця вразливість стала саме із-за цього на перше місце зрівняно з минулим OWASP-ом, топ-10. Що для початку потрібно зрозуміти перед тим, як шукати цю вразливість? Вам треба зрозуміти, що у веб-додатках є 4 параметри, за якими можна долучитися в пошуках цієї вразливості. Вам спочатку потрібно знати, що є така штука, як ідентифікація, це хто ти. Наприклад, у кожного юзера є свій айдішник, за допомогою якого можна там отримати якісь дані до сторінки цього юзера. Ну, наприклад, мій профайл. Так, коли ви йдете на сторінку профайлу свого, то у вас є свій ідентифікатор, за допомогою якого система розуміє, що вам потрібно показати саме ці дані, а не дані якогось іншого юзера, який хоче там щось змінити у себе в профайлі. Тобто потрібно знати, що треба перевіряти саме ідентифікатор юзера в системі. Тобто, наприклад, ви зайшли під своїм юзером і спробуйте просто поперебирати ідентифікатор свого юзера. Може, ви зможете отримати доступ до сторінки іншого юзера. Потім аутентифікація.
то є параметр, який вам дозволяє виконувати якісь перміщени в вашій системі. Тобто у вас є можливість бути адміном, або ви в рольовій структурі, там, звичайний юзер, або ви якийсь там менеджер по продажам чи ще щось. Тобто, коли ви робите перехват запросу, в запросі можуть бути такі дані, як дані ролі вашого юзера. І якщо ви в реквесті поперебираєте свої дані ролі, і якщо нема перевірки, що ну, на сервері, де буде виконуватися запит, нема перевірки на те, що цей юзер не має іншої ролі, як там звичайний юзер, а ви там підставили в реквесті, що ви є адмін, і долучилися до сторінки, якої не мало бути у вас доступу. Потім, авторизація. Це чи є у вас доступ до тої чи іншої сторінки. Оскільки, наприклад, коли ви пройшли авторизацію, то ви можете там отримати доступ до тої сторінки або не отримати доступ до тієї сторінки. Якщо ви не отримуєте доступ, то це може бути там 403 помилка, permission denied, там, і, або там 401, ну, якщо там не змогли зовсім авторизуватися. Та маєте розуміти, що є управління сесією, така штука, яка має права посилати там запроси. Типу, а чи маєш ти право посилати такий запрос з тим там перемішаними адміна на сервер від свого юзера? І якщо от такої перевірки в управління сесії немає, то ми знову ж таки маємо таку вразливість. Так, є два вектори атаки у цієї вразливості. Це вертикальний вектор атаки та горизонтальний вектор атаки. Наприклад, якщо у нас вертикальний вектор атаки йде, то у нас, наприклад, є якийсь там веб-додаток, в якому є свої групи юзерів, які там можуть мати свої якісь перміщени, права там, і доступи до кнопок, або там сторінок, або ще щось. І ось, наприклад, якщо у цих всіх юзерів на основну сторінку є доступ, ну, це все окей, нормально. Але якщо у юзера, групи юзерів є доступ до там слеш-адміну, або там у менеджерів є слеш-адмін доступ до цієї сторінки в вашому веб-додатку, там або в мобільному, то це є погано, тому що вже юзери, які не повинні мати доступу до адміну, можуть взяти там, спробувати виконати якісь там брутфорс атаки, щоб перебрати учотки юзерів і долучитися до тої чи іншої сторінки. Можна просто вже стиряні дані в інтернеті заюзати і може війти на цю сторінку. По-хорошому, ця сторінка повинна бути у вас закрита під VPN, і тільки за допомогою VPN юзер-адмін може там долучатися до цієї сторінки. Так, є доступ авторизації звичайний, а є доступ авторизації саме на сервер. І я показую саме приклад, що це типу не звичайна авторизація на сайті вашому, а авторизація саме до серверу вашого. Так, і є горизонтальний вектор атаки. Наприклад, у нас є юзер 1 і юзер 2. І у нього є сторінка там профайлу його юзера 1 і юзера 2. І ось, якщо у них у всіх однакові пермішени, тобто у них немає там у когось більше прав, у когось менше прав, вони всі на одному рівні. І якщо, наприклад, юзер 1 в URL візьме і підставить свій ідентифікатор, змінить на юзер 2, і він отримує доступ до сторінки юзера 2, а не до сторінки свого юзера, то ми знову ж таки натикаємося на цю вразливість broken access control.
Також, якщо взагалі анонімус якийсь там буде неавторизований брати, перебирати ці урли і долучиться до тої чи іншої сторінки, то це є теж погано, і ми маємо broken access control. Так, що ж рахується секретним для того, щоб не розсекречувати такі дані до різних там людей? Це є токени, тому що за допомогою токену зловмисник може стати тим чи іншим юзером, якщо буде мати цього токена. API-ключі, які знаходяться в публічному доступі, то це є теж секретним і не повинні розповсюджуватися. Пасворди, ну, звичайно ж, пасворди не мають розповсюджуватися де-інде. Та сертифікати, за допомогою яких там ви там отримуєте теж можливість долучитися до тої чи іншої там ресурсу. Також не потрібно виконувати отакі штуки. Тобто у вас девелопер, який вирішив написати свій велосипед і виклав свій проєкт з учоткою адміновською, десь в GitLab, GitHub, і це знаходиться в відкритому стані, і кожен може взяти, зайти в цей проєкт і заюзати цю учотку. А, наприклад, якщо девелопер працює в якійсь компанії, і він вирішив просто покращити якусь із функцій, яку він робив для цієї компанії, і взяв, наприклад, теж виклав цей весь код в GitLab, GitHub, і зловмисник десь там пошуршав по Git'у і знайшов учотку, за допомогою якої можна зайти в систему потім вашого проєкту. Тобто перевіряйте все, що там пушаєте, і щоб не було в відкритому стані адміновських учоток. Так. Також не потрібно в логах в відкритому стані зберігати такі чуйкі дані, як токен на авторизації, як юзермейл там, чи пасворд. Так, ви скажете, що так це ж внутрі компанії, хто там буде що робити. Хто буде там щось воровати? У нас компанії, у нас всі хороші, пушисті, і нікому це не потрібно. Але маю на рахунок такі випадки, коли серед компаній знаходилися люди, які ворували отак дані мила та номеру телефону і ім'я фамілії з логів. Потім брали, перепродавали ці бази даних там за 3 тисячі, за 4 тисячі гривень з однієї компанії в іншу компанію. Тобто менеджери по продажам просто, які супроводжували магазини, це в далекому було 15-му році, люди, ну, менеджери по продажам брали, просто копіювали отак з логів базу клієнтів, які покупають у одного, продавали іншому продавцю, щоб він міг робити емейл розсилки, смс розсилки, типу, у нас акція краща, ніж у того магазину і тому подібне. Тобто, бачите, яким моментом може повернутися, що в логах храниться в такому вигляді відкритому на продакшені дані в відкритому стані, ну, типу емейлів чи номерів телефонів, а взагалі, якщо і пасворди отак у відкритому стані, то ця база може дорого вам коштувати, що ви так зберігаєте у себе в логах. Тому дивіться уважно. Так, хіба стандартні ліби на беку не маскують ці дані? Ну, якщо стандартні дані це не маскують, поки ви самі не заюзаєте, щоб вони маскувалися, не пропишете, щоб вони маскувалися, то вони не будуть маскуватися. От я як тестую нові проекти, в яких там з'являється там мікросервіс, в який там з'являється нова база даних,
по дефолту вона чомусь не знаходиться в хешованому стані в логах. В відкритому стані лежить мило та телефон завжди. Пароль, да, не разу не бачив, щоб він був у відкритому стані в логах, але саме мило та телефон завжди знаходиться в відкритому стані, де я тестував проекти. Не разу не бачив, щоб вони були в захищеному стані. Так, одразу питання. А як в розподіленій команді зберігати і ділитися секретами, паролі та все таке? Ну, ви ж будете ділитися не на продакшені паролями, чи ви хочете на продакшені ділитися, ну, щоб тестувати? Або ви, ну, якщо ви ділитеся для тестової середи, то тут нічого страшного немає. Якщо команді ви ділитеся паролями, то краще взяти там, захешувати цей пароль. Або, добре, не захешовувати там, а закинути в архівчик, архівчик положити під ключ, архівчик скинути, якщо вам потрібно поділитися цими паролями між своїми в команді. Да, якщо по репозиторію, просто не зберігайте паролі в репозиторії, що тут такого, ну, реально. В репозиторію прятать паролі, це таке. Так. Якщо 10 людей, та вони в різних часових поясах, а секретні менеджери хтось користується, ну, краще всього, що можна користуватися one-time password, one password, last password, різні менеджери є паролів, які можна купити чисто для компанії і використовувати їх, ключ для всіх є. Так. Окей, ну, тут просто вам заплатити потрібно буде, а цим файликом перекидуватися, то можна так. Так, ну що, давайте до практики. Першу ми подивимось практику переборки урлів, як можна виконувати переборку урлів і прискорити цей момент за допомогою любих інструментів. Я вам покажу на прикладі Burpsuite, але можна це робити і в WhatsApp, і в самописних якихось інструментах. Ну, дуже багато можна використати якихось інструментів. Так, в нас є ось така сторіночка, де я зараз авторизуюся. І піду на сторінку, де є у нас вразливість. Ой. Так. Де у нас є вразливість з директоріями. Це веб-додаток, в якому можна практикуватися, якщо що, на вразливості. Ви просто скачуєте собі його на комп'ютер. Називається Broken Web Application, так і пишете собі в інтернеті Broken Web Application, скачати. Скачуєте його собі на комп'ютер, запускаєте через VirtualBox. Ось він, бачите, в мене запущений. Коли ви створюєте цю локальну машину, просто виберіть, що це Linux, Oracle 64. І просто додайте цю машину. І вона у вас потім, коли ви запустите, буде працювати. Вона видасть вам айпішничок. Просто тепер цей айпішник, ну, зараз. Ось ця віртуальна машина запущена. Коли вона запуститься, у вас так буде указаний айпішник цієї машини, ви в браузері собі вбили, і можете гратися з усіма вразливостями і користуватися, ну, практикуватися, так би сказати. І зараз ми виберемо Travel Dear Security. Так, бачите, у нас є сторінка, в якій є вразливість. Що це за вразливість? Вразливість, яка дає доступи до сторінки, яка не повинна була бути доступна для мого юзера. Тобто, бачите, ми просто знаходимося на якійсь там сторінці, в мене є якісь там файли, я можу читати, але я вирішив
візьму я, змухлюю і подивлюся, що ж в мене там доступно з, по іншим сторінкам. І беру, наприклад, вписую, а подивлюсь, що ж там на сторінці адмін. І мене пустило, хоч і не повинно було пускати на цю сторінку, тому що я не адміновський юзер у цій системі. Але є погано для компанії, яка допустила таку помилку, що можна потім брати. Зайшов я в конфіги серверу і подивився, яку інформацію тут на сервері мається. Далі, з того, що я знаю, на чому побудований цей сервер, я можу скопіювати назву там цього продукту, піти в інтернет, знайти там експлойт какой-то і спробувати залізти потім в систему цього серверу, цього сайту. Ну, бачите, тут експлойт з 2016 року валяється, я можу взяти його і потім залізти в систему. Але це зовсім інша доповідь по вразливості. Це вразливість 6 в ZOWASP Top 10. Тому ми далі повертаємося на першу вразливість, яку ми розглядаємо. Так, і можна так брати, перебирати ці сторінки. Але як можна взяти і пришвидшити пошук? Де я особисті паролі зберігаю? Я зберігаю свої паролі в one-time password. Ой, one password. Я купив собі сімейну просто учетку, там і за допомогою там сімейного учетка, там є різні доступи до, ну, і у жінки, і у мене, до нашої общої, так би сказати, місця, де зберігаються наші паролі, і там бережуться наші паролі. Ну, вже ж підійде до команди. Тому що ви можете там вибрати пакет, що корпоративний, і вибрати, скільки юзерів повинні мати доступи до того хранилища, і юзаєте. Чому саме там? Просто була акція якось. Ну, по-перше, вибирав із самих захищених, щоб там ні разу не було, так би сказати, витіків даних. Туди попав в список Last Password, One Password і ще якийсь там продукт, я не сильно вже тоді пам'ятаю. І взяв на той момент найдешевший, по якому було, там, була акція. І з того часу повелося, що використовую цей менеджер паролів. Так, окей, погнали далі. Як автоматизувати таку штуку, щоб от руцями не здогадуватися, які ж там є сторінки, по яким можна пробігтися і тому подібне. Можна взяти і заюзати BurpSuite. За допомогою BurpSuite можна взяти і налаштувати його, щоб можна було перебирати оці дані. Так, як це зробити? Нам потрібно перехватити запрос. Включив я перехват запросу і роблю перехват запросу. Бачите, зловив реквест цього веб-аплікейшену, цього реквесту, щоб отримати цю сторінку, на якій ми зараз знаходимося. В цьому реквесті ми можемо побачити, що це GET-запрос ми виконуємо до такої от сторінки. Хост наш такий, юзер-агент. І куки, найосновніше, що тут ще є. Тобто по цьому ідентифікатору мене розуміє як цього юзера, які в мене є пермішени, там, що я можу робити і тому подібне. Я беру, відправляю цей реквестик в SendIntruder і тут беру і налаштовую всю цю лабуду, щоб автоматизувати атаку, ну, тобто перевірку, на те, які сторінки доступні для мого юзера, які сторінки недоступні. От. В вкладці Position ми бачимо цей реквест, але тут підсвічується червоним усе, що інструмент вважає як за змінну.
Але нам не потрібна ось ця зміна в кукісах, ця зміна в кукісах. Нам потрібно перебирати саме URL, щоб ну, зрозуміти, які є ще сторінки. Беремо, чистимо це все діло. Clear. Бачите, все відчистилося. Тепер обираємо, що ми хочемо саме цю переміну зробити. І йдемо далі на вкладку Position. На вкладці Position ми додаємо сюди великий список, який хочемо. Можемо вручну набрати, можемо загрузити файл. Де можна взяти файл, щоб поперебирати сторінки, які найчастіше всього зустрічаються в веб-додатках. В презентації є от урлік такий, за допомогою якого ви дійдете до цієї от сторінки. Тут є у нас папочка Discovery. В цій папочці ми можемо знайти різноманітні урли, ну, тобто файли з списком урлів, де ми... я не відключив проксі, тому не загружається. Коли ви користуєтеся BurpSwift-ом, то не забувайте виключати проксі, тому що, бачите, сторінка зараз не загружалась, тому що не уходив запит на сам сервер. Зараз я відключив, і сторінка завантажилась. Тут є, бачите, папочки. Є веб-контент, variables, там і багато чого. Інфраструктурні якісь штуки можна взяти. Тобто на цьому секлісті знаходиться дуже багато різноманітної інформації, яку можна заюзати в своїх брутфорс-атаках або там різних перевірках, які там ви хочете робити. Ну, наприклад, я хочу веб-контент перевірити. І, наприклад, якщо я знаю, я вичислив за допомогою там різноманітних інструментів, що юзається, наприклад, на сервері якась CMS-ка, яка розповсюджена, найрозповсюдженіша, я просто можу от знайти, бачите, саме папочка CMS, і тут саме ті CMS-ки, які найрозповсюдженіші в веб-контенті. Ну, Django, Drupal там і тому подібне. Бачите, просто я беру і, наприклад, хочу перебрати сторінки Drupal. Тут 3,52 мегабайти, качаю. Так, скачав, бачите, ось це все сторінки Drupal. Ось це все можна закинути в інструмент, який автоматично візьме і підставить все в наш реквест. Ось сюди він буде підставляти. Так як ми обрали, що саме цей параметр буде змінюватися. Але ми весь файл цей загружати не будемо, тому що це буде довго очікувана перевірка, а в нас часу не також багато. Ви просто скачали файл, нажали загрузити, обрали цей файл, який ви скачали, і тут буде увесь список всіх сторінок, які ви хочете там перевірити. А я тут просто накидаю різні сторінки, там паспорт може бути доступ. Потім там, наприклад, адмін пусть буде, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Короче, от такі сторінки ми візьмемо і перевіримо. Ну, давайте ще ось таку сторінку. Це ми накидали список сторінок, які автоматично буде підставлятися в наш інструмент, і він буде нам говорити, що окей, не окей, отримав туди доступ, не отримав туди доступ і тому подібне. Бачите, ось воно підраховує, що буде 5 реквестів саме з цього. І запускаємо. Так, ми бачимо, що тут пробіжалось воно. На що тут потрібно увагу свою поділяти на статус, на колонку статус, на length, і якщо ви додаєте якісь параметри, там текстове якесь слово, то можете ще текстове слово додавати. Ну ось, наприклад, давайте вам покажу, як текстове слово, по якому інструмент буде розуміти, з'явилось це слово або не з'явилося. В вкладці Option ви можете там в блоці Grep Match
Тут є вже слова, по яким інструмент буде розуміти, але вони нам не потрібні, ми їх почистимо. І, наприклад, я хочу розуміти по слову «directory», що я бачив цю сторінку або не бачив цю сторінку. Ну, тобто ви можете прив'язатися до любого слова, яке вас цікавить. От, наприклад, якщо ми отримали доступ до цієї сторінки, там якесь слово буде відображатися. А якщо не отримали, то цього слова не буде відображатися, тому інструмент буде казати, був доступ до сторінки або не було. Так, копіюємо там директорі і вставляємо, що ми по цьому слову хочемо розуміти, було воно відображено чи не було його відображено. І запускаємо знову. Бачите, так як тут веб-додаток написаний так, що він завжди показує 200, то тут нерезультативно видно. Але якщо ми подивимося на Lengths, то різний контент був підвантажений в залежності від того, що ми запрашували. Ось, наприклад, до сторінки Passwords, якщо ми подивимося відповідь від серверу і зарендеримо цю сторінку, ми побачимо, ага, ми отримали якийсь файл. Admin теж отримали сторінку. Якщо ми подивимось цю сторінку, яку ми завантажували, то тут ми отримали the directories doesn't exist. Ну, до речі, можна було ось по цьому слову зрозуміти, що з'явилось слово або ні. Давайте так і зробимо, щоб вам наглядніше було. Копіюємо повністю цю фразу і додаємо в сюди. І тепер глянемо. Бачите, тепер не з'явилася ще доповнююча колонка directory doesn't exist. І ми бачимо, ага, тут фраза була з'явлена, значить ми тут не отримали доступу до цих сторінок. А тут не було цієї фрази, значить ми отримували доступ до цих сторінок. Або ми щось неправильно налаштували. Тут одно з двох. Ось, як можна швидко взяти і автоматизувати цю роботу пошуку сторінок, до яких ми маємо доступ, або до яких не маємо. Або ж ви можете взяти, виписати з документації, якщо воно є, усі сторінки, які повинні бути доступні до цього юзера і до цього юзера. І взяти, запустити цей інструмент на всі ці сторінки, перевірити, чи є пермішени у тих чи інших доступи до цих сторінок у тих чи інших юзерів з тими пермішеними. Так, це перший момент, як можна перевірити на цю вразливість. Ще один момент, є такий плагін. Давайте ще цю сторінку покажу вам. Може бути ще такий параметр, як, наприклад, вибір язику мови, на який буде відображатися наш контент. Тут передаються ще параметри. Є така ще важлива фішка, що можуть бути неправильно налаштовані курси, і якщо у вас курси до вашого сайт в налаштуваннях курсах довіряє усім ресурсам, які є заздалегідь в інтернеті, то це є погано, тому що ваші сторінки вашого веб-додатку можуть витягувати на інших ресурсах. Ну, наприклад, юзер, який хоче отримати на вашому ресурсі доступ до якоїсь чужої сторінки іншого юзера, то він не отримує, тому що у вас всередині вашого веб-аплікейшену настроєні всі ці штуки, що не дадуть доступу. Але якщо зловмисник візьме і напряму викличе сторінку вашого ресурсу на іншому ресурсі, і якщо відкриється доступ до цієї сторінки, то це є погано, тому що тут не були налаштовані курси. От, наприклад, я візьму сторінку Google, так, і зараз відображу на цій сторінці.
Бачите, так як тут не налаштовані дуже нормально курси, типу ми довіряємо іншим ресурсам, інші ресурси довіряють нам, і ми отак от можемо затягувати різноманітні сторінки, типу викликати їх і подивитися інформацію. Ну, тут вразливості ніякої зараз ми не бачимо, але, наприклад, якщо б ми підставили сюди сторінку там закриту якусь з Гугла якогось там юзера, в якій там знаходяться там якісь карточні дані або ще якісь щось. І бачимо цю інформацію на трьохсторонньому ресурсі, тому що не було налаштовано нормально курсів, так би сказати. Стикався з такою теж вразливістю неоднократно на різних веб-додатках. Також можна які дані витягнути? Можна витягнути і дані о юзерах. Не тільки просто по сторінкам бігати, можна ж витягувати дані із серверу. Ось, наприклад, за допомогою виклику команди etkpassword ви можете витягнути інформацію о юзерах, які знаходяться в вашій системі. Але це команда чисто для Linux, для Windows вона. Ось, ви витягнули інформацію таку. Можна ось, це я вам показав з Google цю фішку. На цій сторінці можете побачити, компанія Reddit прикалується над починаючими пошуками вразливостями, пентестерами. Вони виложили собі таку сторінку і начебто у них є в відкритому доступі, знаходяться юзери, такі, які у них є в системі. Ну, тут бачите паролі, звичайно, що в захешованому вигляді, але можна ж взламати і, ну, взагалі це не настоящі юзери. Так, окей. Ще можна за допомогою плагіну Authorize перевірити швидко декілька юзерів одночасно. Як це можна зробити? В WebSuite в екстендері йде в App Store, і тут знаходять плагінчик Authorize. Ось він доступний до безкоштовного бюрпсюту. Тут ви бачите взагалі всі плагіни, які доступні в бюрпсюті. Там, де бачите про Extended, це чисто для прошки. Ну, тобто треба вже заплатити кошти за сам інструмент, тоді ви зможете інсталювати цей плагінчик. А так, Authorize повністю безкоштовний плагін, ви можете його юзати в пошуках. Коли ви його встановите, з'явиться нова вкладочка в WebSuite Authorize, і тут вам потрібно вставити або токен, по якому ваша система розуміє, що то є той юзер, або куки, або ще щось, по чому ви розумієте, що то є той юзер, який вам потрібен. І як це, ну, де взяти цю куку? Знову ж таки, перехватити запросик, який вам, ну, на цій системі. Можете ось останній якийсь взяти. Ми вже багато переходили по сторінкам. Але давайте знову перехватимо. Просто робимо рефреш. В BurpSuite він з'явиться. Саме останній. Ось, бачите, все оця кука. Берете все цю строку, копіюєте в Authorize і підставляєте. Як цей інструмент працює? Тобто вам потрібно зробити два юзера, який буде один юзер з найбільшими пермішенами, другий юзер буде з найменшими пермішенами. Щоб перевірити, чи є доступ у юзера з меншими пермішенами до найвищого пермішених юзерів. А також цей інструмент автоматично буде перебирати чи токен, чи то куку або сесію, і перевіряти, чи є доступ до тої чи іншої кнопки чи сторінки у юзера, який зовсім не авторизований у вас в системі. Окей. Взяли ми сюди, підставили там, припустимо, куку з юзера з меншими пермішеннями. Потім заходимо ми в систему під іншим вже юзером. Бачите, 1.2.1.2 тепер юзер. То був юзер B, а тепер ми в системі під юзером 1.2.1.2. І представимо, що це юзер з найбільшими пермішеннями.
Вам потрібно буде, коли ви будете юзати цей плагінчик, бігати в браузері ручцями юзером найбільшими permission-ами, а Authorize буде підставляти куку і перевіряти, чи є був доступ з юзером з меншими permission-ами, а також зовсім без цієї куки. Все, ми налаштували все. Тепер юзаємо Authorize is on, оцю кнопочку, і бігаємо по сторінкам. Ось, наприклад, давайте заюзаємо цю сторінку. В Authorize бачимо, що посипались реквестики, і як тут зрозуміти, куди прорвався юзер, який не повинен був прорватися, а куди не прорвався. Так, ну це Google якийсь, так, ось ця сторінка, Command Blind. Якщо зеленим кольором, то той юзер не отримав доступу до цієї сторінки, а значить, то є добре. Якщо було червоним, то значить, юзер з меншими permission-ами отримав туди доступ. І бачите, тут дві колонки, Authorize і Unauthorize. Тобто це Authorize з цією кукою, а це колонка зовсім без цієї куки. Ми можемо переглядіти, що там взагалі є на цій сторінці, який реквест виконувався. Заходимо в Request Response Viewer і бачимо модифікований реквест. Ось. Бачите, тут кука, яку ми підставляли в Authorize. Original Request. Тут ми побачимо куку, з якою ми ходимо в браузері зараз, саме в Firefox. Бачите, вона відрізняється. Тут 6S6E, а тут VLF0 там, і тому інше. І зовсім не авторизований юзер, у якого взагалі нема куки. А давайте постукаємося на сторінку, на яку у всіх є туди доступ, і побачимо, як відреагує інструмент. Ось, бачите, ми перейшли на цю сторінку, і тут підсвітилось вже помаранчевого кольору, що юзер неаутентифікований, отримав туди доступ, можемо побачити респонс, відрендерити і побачити, що бачив цей юзер. Так, щось довго рендериться. Ладно, в рові побачимо. Можемо пошукати, наприклад, по слову security level, що він нам відповість. Є така? Да, бачите, є. Тобто цей юзер неаутентифікований отримав доступ до цієї сторінки, хоча, наприклад, не повинен був отримувати. А той, який авторизований, чомусь не отримав доступ. Ось така штука, за допомогою якої можна одночасно перевірити ваш веб-додаток, чи є доступ, чи нема доступу до тієї сторінки. Також це працює і на кнопочки. От, ось, наприклад, я відправляю якийсь запрос. Ось, наприклад, ця кнопка не повинна була бути у іншого юзера. Чи за допомогою реквесту викликати цю кнопку. Бачимо, там дивимось, був чи не було відправлено якогось реквесту. Де це воно є? Напевно, реквест не виконується тут, просто на фронті щось відображається, тому немає реквесту. Да, фронтові ошибки, ну, фронтові реквести ви тут не перевірите з допомогою цього інструменту, тільки бекендову частину. Так, окей. Які є обходи всієї цієї штуки? Розробники можуть або там девопси налаштувати, що там ВАФ є, захист, що туди-то не можна потрапити. От як я і казав, що щоб /admin доступ до налаштувань серверу було під VPN-ом, але розробники можуть налаштувати так, що не буде перевірок, якщо юзер, наприклад, впише в URL відсоток 20 або там відсоток 0,9. Це енкоджений стан табу та спейсу. Тобто взяли і спробували обійти захист вашої системи. Або візьміть, наприклад, ну це ми робили двоєточ слеш, пробували перебирати дані.
В хедерах можна взяти, наприклад, якщо є перевірка, що тільки там можна з VPN достучатися до тієї чи іншої сторінки, ви додаєте собі хедер в request, що це за хедер. Ось, наприклад, ось, пам'ятаєте, оце все хедер. І ви берете, тут додаєте додатковий хедер, як xwriter-url-admin, і відправляєте цей реквест на сервер, бачите, що там, як він реагує. Або такий хедер, типу, я стучуся з локального хоста, тобто, типу, я знаходжуся в VPN-системі, і з локального хоста я хочу постучатися. І якщо нема перевірки на айпішник, там, що саме з цього айпішнику має... може бути доступ до тих чи інших сторінок, то зловмисник може обійти ваш захист того ж Cloudflare або там іншого якогось ВАФу. Також є така штука, як Google Database, через який можна знайти багато чого цікавого в інтернеті і, знову ж таки, отримати доступ до вашого чи там юзера, вашого користувача чи до вашої учетки, яка у вас там є. Як можна користуватися Google Database? Спочатку треба розуміти, як формуються запроси в Google. Не просто як ми пишемо там в Google, там я хочу там бла-бла-бла знайти. А треба правильно писати саме, наприклад, якщо я хочу пошукати щось в тайтлі сайту, то я пишу саме in title, двоєточе, і пишу назву, що я хочу шукати. Якщо я саме на сайті якомусь хочу пошукати, я пишу сайт, двоєточе, названня сайту. Там, якщо я хочу знайти саме якісь файли чи ще щось, то прописую, які саме я файли хочу знайти. Там якісь дані по урлам і тому подібне. Тобто тут вам така допоміжна структура, як формуються запити до Google правильно. І, наприклад, у нас стоїть завдання – знайти сайти з відкритим доступом до файлів в системі. Як ми можемо скоригувати цей запрос? Нам потрібно написати in title index of admin. Ну, наприклад, я хочу адмінівські якісь знайти сайти. Тобто, бачите, in title. Тобто, воно буде шукати в тайтлі вашого сайту такий запрос. Що касається index of admin. Беремо, вставляємо. Так. І ось я знайшов якісь сайти, у яких знаходяться файли в відкритому стані. Бачите? Можу качати їх, можу завантажувати, от пасворди у відкритому стані, у людей валяються логіни, там, наприклад, наступний сайт піду, бачите, теж в відкритому стані все валяється. Що можна зробити? Скачати, перевірити, що у них там валяється, і зайти на їхній основний сайт. А, наприклад, якщо мені потрібно пошукати саме по якомусь сайту, я додаю сайт двоєточе і прописую сайт, який я хочу саме перевірити. Ну, зараз воно нічого не знайде, тому що сайту такого не існує. Що нам дає такий пошук? Дає доступ до документів, в яких є важна інформація, доступ до мережевих систем логів можна знайти, інформацію о сервері можна знайти і потім піти на ExploitDB, як я вже вам показував, скачати і потім залізти в систему. Є така тулзовина, як DocSearch. Він теж допомагає створювати правильні запити до серверу. Ну, тобто, ось ми скористуємося їм. Наприклад, я хочу скоригувати правильний запрос і пошукати щось по юзерам. Наприклад, вибираю. Хочу по юзерам щось пошукати. Як мені правильно шукати? Зараз воно підвантажить. Ось, пиши типу так. Якщо ми хочемо по юзернейму щось знайти, напиши in title, index of і ім'я юзера. І так далі. Бачите, скільки запросів різних. Як можна підлаштувати саме той пошук, який нам потрібен. Або я хочу пошукати, наприклад, вразливі сервери.
Опа, і тут мені пишуть, що якщо ти напишеш in URL admin login JSP back, можна знайти там якісь там сервери вразливі. Чи то так написати, чи то так. І в інтернеті Google нам допоможе знайти ці вразливі сервери. Тобто, ваша задача саме перевірити, не просто так брати, підставляти різні сайти, ламати, а ваша задача ще підставляти сайт, двокрапка та назву вашого ресурсу, щоб побачити, чи не валяються якісь сторінки в відкритому стані. Так, це лише для проіндексованих сайтів, тому якщо у вас сайт не індексується, то цієї інформації не буде знайдено. Тобто ви робите цю перевірку для того, щоб перевірити, а чи не потрапили ті сторінки, чи сайт ваш в індексацію. Хоча не повинен був потрапляти. Так, окей, з інструментом ми зрозуміли. Також є така штука, як ExploitDB. Ми на неї заходили для того, щоб експлойти подивитися, щоб потім залізти в систему. Але на ній є також підказки, вразливі, так сказати, підготовлені пейлоди, за допомогою яких ви можете також отримати якусь інформацію в інтернеті. Знову ж таки, про індексованих якихось ресурсів. Бачите, тут скільки сторінок. Аж 501 сторінка різних запитів, за допомогою яких можна отримати якусь інформацію. І бачите, тут дата цього виходу пейлоду, так би сказати. Так, ну і як же захиститись? Це ввести один раз і назавжди контроль доступу і повторювати використання їх у всьому додатку. Тому що, наприклад, коли проєкт швидко ростучий і коли швидко розвиваються команди, їх кількість збільшується в рази і не підтримується одна і та ж модель, використовуються всі різні велосипеди, які там хочуть нова команда і розробники, може з'явитися так, що модель ваша буде, так би сказати, не управляємо, потім ви не будете знати, які у вас є юзери, які перміщені у цих юзерів, куди в них є доступ, куди в них нема доступу і тому подібне. Тому зробіть механізм, в якому ви будете контролювати всі ці перміщені і дотримуйтеся при розробці вашої системи цих правил. Також зміна даних в облікових записах повинні мати тільки юзери цих даних. Тому що, наприклад, якщо є адмін або є учетка, яка може міняти дані іншим юзерам, то це є погано, тому що, наприклад, звільняється цей хлопець, у якого були ці дані, і він може там натворити вам багато ділок. Або перевіряти такого хлопця з таким перміщеним, дуже багато логувати його, що він там робить, тому що можуть бути теж проблеми, якщо там щось піде не так з цим хлопчаком або дівчиною. І закрити доступ від репозиторіїв налаштувань і в логах. Ось така ось штука, як можна фіксанути цю проблему. Ну, у мене наразі все, дякую. Може, ще якісь будуть запитання. Так, друзі, пишіть питання в чат. Якщо ви хочете поспілкуватись, то натискайте raise hand, і я вімкну ваш мікрофон. Ми розглянули всі питання в чаті, та, які були до того. Начебто, да, там спочатку було, тут про адміна щось було, чи адмін, хіба це не авторизація, оскільки адмін – це доступ. Ну, взагалі ні, тому що адмін – це к пермішеним відноситься, і це якби аутентифікація, а потім вже авторизація. Окей, тоді якщо нових питань немає, думаю, що можемо обрати трьох переможців. Так, ну давайте тот, хто перший задав
питання про адмінів та доступи. Окей. Так, потім. Віталій теж. Владислав. Давайте Віталій Тамішков. Ой, Тамашков. Сорі, якщо неправильно сказав. Так, А ще у нас було ніби одне питання, хтось піднімав руку, але щось вже не бачу. Якщо питання ще актуальне, то, будь ласочка, ще раз підніміть ручку. О, є супер, вмикаю. Привіт, Реміс. Привіт, як мене чутно? Чутно, все гаразд. Вибачаюсь, там у мене на фоні мультики діти слухають. Я хотів запитати одну річ стосовно цього інструменту. Чи він застосовується лише як мануальний тип тестування, чи є в нього якась там клішна частина, яку можна, наприклад, інтегрувати, так, яку можна інтегрувати, наприклад, у пайплайн, як після там. Після approval request він сам запускався там з якимись параметрами або конфігами та перевіряв. Дивися, Burpsuit, якщо ти хочеш в пайплайн його саме додати, то це буде enterprise рішення, і він коштує $4000 на рік. Якщо компанія може собі дозволити, то можна. Якщо чисто для одного юзера, то це коштує, професійна збірка, $400, і ви використовуєте його. В пеплайни його тоді додати неможливо. Із безкоштовних інструментів, які ви можете додати, аналоги, це WaspZap. Ви можете його додати в свої пеплайни, і воно буде там бігати і перевіряти всю цю штуку. У вас? OWASP-ZAP. О, да, так, зрозумів. Також є багато різних тулзовин в залежності від того, яка у вас структура ресурсу. Я можу скинути лінку, там, де буде розписано, типу, якщо у вас такий-то, такий-то язик, вам потрібен такий-то інструмент для пеплайнів. Якщо такий-то, такий-то, то буде такий-то язик. Такий-то інструмент. О, давайте. Угу. Я тоді закину лінку до презентації, ви можете там подивитися. Добре, дякую. А то я, коли підключився, інсталював на комп'ютер Burpsuit Professional, в мене був вибір або Free, або Professional, але та Professional в мене не запустився. Тобто він з'явився у системі, та не запустився. Угу. Там повинно бути два тижні безкоштовного, типу, для тестовий період. Странно. Добре, дякую. Це мов все.